Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pokój z Wami. I z Duchem Twoim. Ten piękny miesiąc majowy rozpoczynamy nabożeństwa fatimskie. Matka Boża zaprasza nas poprzez siostrę Lucję, abyśmy przychodzili tutaj do niej przez 9 miesięcy i prosili ją o orędownictwo do swojego Syna, prosząc Go o miłosierdzie, o nawrócenie grzeszników i o pokój. Matka Boża również powiedziała siostrze Lucji, by poszła do kapłanów, do biskupów, aby na tym miejscu zbudowano świątynię. Dziś w Fatimie mamy piękne sanktuarium, do którego pielgrzymują pielgrzymi z całego świata. Dziś my chcemy podczas tej najświętszej ofiary prosić Matkę Bożą, aby udała się do naszych braci biskupskich, kapłanów, by otworzyli nam drzwi tego sanktuarium, które przed dziewięciu lat wprowadziliśmy tutaj figurę Matki Bożej Fatimskiej i nazwaliśmy ten kościół sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej. Drodzy bracia i siostry, wyznajmy naszej wychwy, żebyśmy stali innymi z wierszenia świętych dań. I czas tej świętej mesy chodźmy modlitwy się i prosić Ty Maryju pro nawernienia bliźników, pro Boże miłosierdzia, pro mir na Ukrainie. I wyprawiając się Świętą Mestu wszystkich Waszych intencjach, namierach, z jakimi Wy dzisiaj tu przyszli na zustić z Bożej Matką Fatimską. Дорога Марії до своєї родички Святої Єлизавети є дорогою ласки. Найсвятіша Діва Марія названа Матір'ю Ласки Божої, бо носила в своєму лоні Ісуса, подателя життя. Марія заповідає тут місію Ісуса і, співпрацюючи від самого початку свого материнства із справою відкуплення сина, стає серцем тих членів церкви, котрі вирушають в дорогу. Благословенна ти поміж жінками і благословен твій Ісус. Благословенна ти поміж жінками і благословен твій Ісус. О, свята Марія, Матінко Божа, молись за нас грішних дітей своїх. Нині молимо смерті нашої, амінь, амінь, Маріє, амінь. І благословен твій плід Ісус, о свята Маріє, Матінко Божа, молись за нас грішних дітей своїх. Нині молимо смерті нашої, амінь, амінь, Маріє, амінь. Молись за нас грішних дітей. Амінь, амінь, Маріє, амінь. Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти. Благословенна ти поміж жінками, і благословен твій плід Ісус. О, свята Маріє, Матінко Божа, молись за нас грішних дітей своїх. Благословенна ти поміж жінками, і благословен твій плід Ісус. О, Маріє, о, свята Маріє, хочу сказати так. О, Маріє, як сказала ти, о, Маріє, як зробила ти. О, свята Маріє, нехай зворушить тебе страждання стільки людей. Ми усвідомлюємо, що воно спричинене гріхом. Люд землі української страждав невимовно через численні гріхи інших людей,
та через своїх власних. Також і нині зло та гріх стається панують у серцях свідків сучасників і на нашої землі теж. Гріхи аборти, лиянства, корупції, розлучень, ненависті, брехні, насильства, жадоби, розпусти, несправедливості, легковаження слабкими та бідними. Вони так і численні. Багато людей відкинули Бога, бо живуть так, як ніби Бога немає, бо Він не є любов, ніби Він не є любов. Також і на нас самих лежить провина і гріх. О Матір Милосердя, виблагай нам у Бога благодать милосердя і прощення. Випроси благодать навернення і християнського життя. Вимоли дар християнського примирення на землі українській. Виблагай для нас насамперед ті благодаті, які в одну мить можуть перемінити людські серця, які приготують і зміцнять такий жаданий мир. Царице миру, молися за нас та обдаруй світ і нашу Україну миром, що збудований на правді, справедливості і християнської любові. Понад усе, принеси нам удар мир духовний, аби царство Боже могло зростати у спокої та злагоді. Не відмовляй у своїй опіці, не вирюючи від тим усім, хто перебуває у тіні смертні. Чини, аби для них зійшло сонце істини. Зроби так, щоб разом із нами вони повторювали перед єдиним Спасителем ці слова. Слава Вовишній Богу, а на землі ми людям доброї волі, що ми наша Україна та всі народи, примирені між собою та з Богом, тебе благословляли і прославляли. Амінь.